Зима посеред весни. На початку травня Рахівщину замело снігом. Причиною такої погоди стало утворення активного циклону на півдні Румунії, який, рухаючись на північ, тільки посилювався. Надалі, обіцяють синоптики, його вплив послабиться. Але чекати сухої погоди не варто. Наразі незначні опади у вигляді дощу, а на високогір'ї у вигляді мокрого снігу та снігу продовжують випадати, переважно в центрі та на сході Закарпаття. Загалом за останню добу в області випало від 2 до 10 міліметрів опадів, а в східних районах – 15-24. На Драгобраті сніговий покрив збільшився на 13 сантиметрів. За словами Людмили Кисельової, впродовж наступних двох днів варто очікувати заморозків. Вночі 8 та 9 травня ще заморозки в гірській місцевості, що можуть бути критичними для плодових культур, які перебувають у фазі цвітіння. А от підвищення температури відбудеться вже з 12 травня. Синоптики обіцяють, стовпчики термометрів покажуть на 7-10 градусів більше.